Аэропорт Одесса с 1 мая 2021 года разрешил бесплатно подъезжать к новому терминалу для посадки или высадки пассажиров. Соответствующую рекомендацию 22 декабря выдала административная коллегия Южного межобластного территориального отделения Антимонопольного комитета Украины, рассказала руководитель ведомства, посетившая Одессу. Це проводилося дослідження, і це проводилося дослідження саме територіальним відділенням. І наскільки в повній мірі є у мене зараз інформація, там є рішення щодо забезпечення безкоштовного проїзду до території аеропорту для усіх бажаючих. Це була змова двох компаній, які змовилися для того, щоб в Одеському порту була платна стоянка. І тервідділення провело дослідження, тервідділення виписало рекомендації, і після цього в аеропорту на сьогоднішній день існує з 4 стоянок, 2 безкоштовні, і є 15-хвилинний під'їзд до всіх бажаючих, хто хоче відлітати кудись в іншу територію чи країну. Напомним, летом прошлого года международный аэропорт Одессы изменил условия и стоимость парковки возле пассажирского терминала. За каждые полчаса стоянки водителям приходилось отдавать 30 гривен. Это вызывало возмущение как горожан, так и гостей города.